Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт. І сьогодні ми з вами продовжуємо дивитися Block Fruits. І, звичайно, буде новий острів. І зараз я купую собі фрукт. Що ж мені випало? Так, це, мабуть, найгірший фрукт, який є, і називається він Кіло. Так, ну що, добре, у мене його ще не було, тому я його зберігаю. І, до речі, сьогодні день вишиванки. Ви бачите, яка яскрава, гарна вишиванка на мені. І я також вам раджу підтримати акцію, підтримати івент, який проводиться сьогодні. Звичайно, якщо ви дивитесь це відео саме 18 травня. Сьогодні я пропоную всім одягнути вишиванку в Роблоксі і ходити так цілий день. Ви можете її придбати, можете зробити самостійно. Я придбав у когось за 5 робоксів, але, можливо, у подальшому зроблю також. І додам до свого мерчу вишиванку, щоб кожен з вас також зміг її придбати за 5 робоксів. І не шукати десь по іншому, скажімо так. Сайтом. Ну що, ми зараз потрапили на дуже яскравий, мабуть, що найгарніший острів, який є на першому морі. Це Skyland, так? Це такий в нас... Це острів Хмарка. Ну добре, що ми знаємо про цей острів? Тут у нас є торговець, який за 500 тисяч пропонує, щоб ви у нього придбали от такий от... Дивіться, бачите? Я не знаю ефект, чи як він називається. Ну, добре, я вже в нього був, тоді мені це не потрібно. Редкет. Так, я сподіваюся, що всі підписалися вже на мій канал, і зараз ми вирушаємо далі вгору, бо острів тут завеликий. Бачите, тут дуже яскравий є у нас міст, який... Піднімає нас вище, на Хмарку. З Хмарки знову, бачите, ще один міст. Він такий ледяний, як і ледяник якийсь, бачите, цей міст. Схожий на лід. І тут ми бачимо сундук, скринька у нас тут, яку я зараз відкрию. 1000 баксів, непогано. Тут у нас є 4 якісь бійця, і також зверху якийсь хлопчик. Можливо, він дасть нам якийсь квестик. Ні. Так, давайте подивимось, хто це. Це написано, що це магазин. Добре, відкриває. Говорити. Що? Не зрозумів. Він казав брат. You're not ready yet, брат. Чому він назвав мене брат, а не бразо? Це дуже дивно. Але добре, вирушаємо далі. І тут у нас ще один острів, на якому так само ви можете знайти скриню. З грошима це вже 970 доларів. Добре, давайте зробимо мітку на цьому острові. І зараз я вам пропоную подивитися на ще одну скриньку, яка надасть десь біля вже 2000 доларів. Так, зараз ми... Проводимо обшук. Так. Де? Де що ще є? Так, заходити нібито неможливо. Так, тут що? Тут квести видає. Давайте квест отримаємо. Sky Bandit. Небесний якийсь бандит. 7 тисяч доларів і 315 тисяч досвіду. Оце вже непогано. І бачите, отут у нас є скринька 2108 доларів. І також я знайшов якийсь напис. Фудлоль чи щось таке. Це нікнейм когось чи що? Не розумію. Але добре. Ми отримали завдання і зараз будемо дивитися, наскільки дійсно я отримую багато як грошей, так і досвіду, коли зможу виконати цей квест. Мені треба знищити 7 бандитів, але я буду знищувати 8. Ну, тому що вони по 4, як завжди, спавняться, тому... Ой, трошки не туди. Добре. Окей. Давайте ви... Це, мабуть, так і треба, так і потрібно. Зараз ми будемо виконувати цей квест. Так, третій і четвертий. Так, зустрічаємо їх в одне місце. Дивіться,
Скоро вже в мене буде 110 рівень, і я вже остаточно прокачаю свій перший фрукт в грі Block Fruits. Так, ну вони нібито не дуже і кремезні, тому можна навіть не ховатися від них. Все, 4 з 7. Давайте ще 4. Я дочекався, поки вони знову респавняться. Так, вбиває 3. Ні, треба ще 4-го знайти. Він десь ховався. Давайте пошукаємо, куди саме він полетів. Ей, агов, ти де? А, бачу. Під сходинами. Все. Ну що ж, які цифри ми маємо? 19 тисяч, я чомусь не 7 тисяч отримав, а в 19. І 445 тисяч досвіду. Це дуже багато, і я дуже задоволений. Але тут ще є якийсь Dark Mast. Якийсь хлопчик з темряви. Давайте вбивати їх і теж подивимося, скільки будемо отримувати за це досвіду. І також грошей. 7500. Ми бачимо нагорода. І 450 тисяч досвіду. Невже я стільки досвіду зможу отримати, якщо зроблю 8 кіов? Це дуже круто. Так. Дзіш. Отримайте. Ой. Щось пішло не так, як я планував, але добре. Ого. Ні, вони вже такі, знаєте, більш кремезні, і вони мені вже наносять якийсь урон, тому краще я не буду з ними так жартувати, і треба трошки акуратніше. Так. О, в мене є гарна думка. Я буду стояти тут, вони будуть підходити, і вони не зможуть мене вбити, мені здається. Дивіться, бачите? Якщо з цього ракурса, то вони не можуть підійти, а я можу звідси по ним працювати. Навіть я думаю, що списом своїм я теж зможу наносити їм шкоду, завдавати велику шкоду. Чи отак, бачите? А ні, дістав трошки мене. Ну що? Зараз я ще 7-го добиваю. Все, 8. І дивимось остаточний результат, що я отримав після того, як вбив 8 цих дарк бандитів. 21 739 доларів і 595 тисяч експи. Я не зрозумів, щось у мене додалось до інвентару, але я не розумію, що саме. О, давайте це теж одягнемо. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому острові я знайшов цей кітель. Я не розумію, що саме я отримав, що саме впало з них. Ніби все, що в мене було і до цього, в мене є. Дивно. Ну добре, окей. Зараз я буду ще вдягнутий в плащ. Так, давайте пересуватися далі. Я помітив, що там ще є острів, і зараз ми подивимося, що тут є. Так, якийсь храм. Skyland, так само. О, ще одна скринька. Скільки тут? 861. А це що таке? Незрозуміло. Якісь хмарки в нас, якась стрілочка, що туди треба йти. Я не можу пройти. А, тут треба впасти, зрозуміло. І що далі? Окей. Тут нічого не відбувається. Я не знаю, що це таке саме, але добре. Треба якось звідси вийти. Як це зробити? Підстрибнути? Ні? Ой! Що відбувається? А, дивіться, тут якийсь телепорт, мене кудись закинуло. Вау! Крута річ, насправді. Тобто це телепорт кудись, ще кудись вище. Тут, мабуть, ще десь є хмарки, куди можна потрапити. І цей телепорт дозволяє це зробити дуже швидко. Цікаво. Ну добре, давайте ще подивимося, що тут є. Тут є ще один сундук, скринька наша. 948, непогано. Квести, нарешті. Я знайшов, хто мені ще квести зможе дасти. Так, God's Guard. Ну, тут Бога якийсь охоронця, да? Давайте спробуємо це виконати.
Ого, нічого собі, 450-й левел вимагається від мене, у мене такого немає. І що ви, щоб ви зрозуміли, я помітив ще один острів високо у хмарках на небі, і зараз туди я спрямував свій політ. Мені здається, це найкращий момент для того, щоб поставити вподобайку під цим відео, або любчик, або схвалик, втішка. Як ви взагалі називаєте вподобайку? Напишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Дуже цікаво, як ви його називаєте. Так, ну що, я потрапив на цей острів. Нічого собі. Оце так Skyland. Тут дійсно земля в небесах, в хмарах. Тут, бачите, ще один острів, який літає десь високо-високо на горі. Квести. Що тут? Тут, мабуть, ще крутіші квести, так? Ні, це так само. 450-й рівень. Ні, не потрібно. Я ще не готовий до цього. Давайте щось інше. Да, я тут буду дуже довго прокачуватись, мені здається. Ого. Ні, не хочу. Ні, дякую. У тебе забагато, за високий рівень для мене. Я, звичайно, спробую. Ого, нічого собі. З першого разу пів життя у мене забрав. Так, ну тут ніби більше скриньок я не бачу. Добре, я продовжую дивитися, що ще є на цьому острові, і бачу, що там ще один храм у нас є, і ще один квест можна отримати. Давайте підійдемо ближче до нього. Royal Squart, Royal... О! Ще три квеста, але тут же за 500 рівень мені потрібен. Ні. Це вже надовго. Я так розумію, що на цьому острові я буду дуже довго прокачуватись, поки зроблю всі необхідні мені, скажімо так, рівні. Так, ще один сундук. І ще один бачу. О, там бачу. Туди. Туди спрямовуюсь. Так, як потрапити? Що ж це таке? Щось в мене не виходить. Є! 960... $3. Ну, що я вам хочу сказати, на цьому острові дуже багато сундуків, які можна отримати, і мені здається, ви отримаєте чималі кошти, тому я, звичайно, порахую ще, які саме кошти зможу отримати. Там нічого цікавого в храмі не було, там ще один хлопець, який нібито може дати якийсь квест, але він так само каже, що я ще не готовий. Потрібен більш високий рівень для того, щоб щось відбулося. Тому давайте ми зробимо трошки інакше. Я зараз спробую перевірити, скільки саме я можу отримувати коштів від того, якщо відкрию абсолютно всі скриньки на цьому острові. Ну і, звичайно, потім буду намагатися прокачатися до 450-го рівня для того, щоб можна було отримувати нові квести, нові завдання і далі якось прокачуватись, скажімо так, у цьому місті. Так, ще одна скринька. Добре. 2000 і ще одна. І таким чином зараз ми назбираємо абсолютно всі скриньки, які є на цьому дивовижному, я би сказав, острові. Так, забираємо. Ну, ви знаєте, якщо б у мене не було цього фрукта, то тут мені було б набагато складніше, тому що підніматися постійно за цими, скажімо так, містами, це не дуже зручно і забирає дуже багато часу. А те, що в мене є можливість літати, це дуже круто. Тому я дійсно вважаю, що лайт – це дійсно найкращий фрукт для прокачки. Ну що ж, це остання скринька, сундучок. Відкриваємо і дивимось. Я отримав 10 тисяч, коли зібрав всі сундуки на цьому острові. Непогано. Ну що ж, таке було відео. Обов'язково ставимо лайк, підписуємося і до нової зустрічі. Побачимось!